неприпустимо. І таке враження, що КПК України написано тільки для сторони захисту, а не для інших зі сторони потерпіли, сторони обвинувачення або для суду. Сторона захисту, що захоче, то і зробить для того, щоб не досягти мети і справедливості. В зв'язку з чим я вважаю, що треба змінювати, вносити зміни на законодавчому рівні, щоб всі права, всіх сторін були збережені. Не тільки сторони захисту, а і сторони обвинувачення, потерпілої сторони, а також суд. На цьому все. Власне, чи може така поведінка загрожувати адвокатам? Тобто ви говорили про те, що можна зробити це?